Однієї крові у Кропивницькому кілька тисяч містян долучилися сьогодні до Національного маршу єдності. Серед них – військові, волонтери, громадські активісти, школярі, студенти та всі небайдужі. Колона людей, здійнявши синьо-жовті прапори, рушила від площі Героїв Майдану. Під акомпанемент військового оркестру, наспівуючи державного славня, містяни пройшлися центральними вулицями. Дорогою учасники ходи вітали перехожих традиційним гаслом «Слава Україні!». Свій урочистий поступ патріоти завершили у Ковалівському парку. Там, біля постаменту загиблим спецпризначенцям, вони відправили за армійцями панахиду і вшанували їх хвилиною мовчання. Учасники маршу наголосили, українці прагнуть миру, а не війни. Втім, не ціною здачі національних інтересів і територій. Ескалації з боку російського агресора люди не бояться. Якщо знадобиться, за рідну землю готові стояти горою. Водночас розраховують на активнішу допомогу від західних країн-партнерок. Тож закликали світову спільноту консолідувати зусилля та застосовувати до окупантів санкції. Сьогодні всі ми тут для того, щоб показати, що незважаючи на різні там політичні вподобання або там якісь життєві обставини, ми всі разом і ми всі готові боронити свою країну. І тікати звідси ніхто нікуди не збирається. Це наша земля. Ми будемо битися, бо ми єдині. Україна єдна, і ми всі українці, любимо свою країну. І просто так її ніхто віддавати не збирається. Російська Федерація забула про те, що ми давно не Радянський Союз, і кожна країна вже є давно незалежною.